Це прохідна Запорізького конструкторського бюро. За 10 хвилин до 6 робітникам підприємства вимірюють температуру. На робоче місце допускають лише тих, у кого в нормі. А це обурені продавці центрального базару Анголенка, коли дізналися, що відсьогодні їхнє місце роботи закрили. Розмістіть нам нашу ширку, і ми будемо сидіти вдома. Поїдьте в супермаркет, посмотрите на картину. Там люди всі без маски. Закрите поміщення. Це воздух. Ринки повинні бути відкриті, а магазини закриті. А це запорізькі торгівці прийшли під стіни міськради. Це ж товар, він же має срок реалізації. Закрили шосе, хоч навіть шмотки продаються. Ми хочемо продавати, да. Чого супермаркети працюють? У супермаркетах черг немає, лише підвищений попит на деякі групи товарів. Паніки ні, все нормально, все спокійно. Контролює дотримання карантину оперативний штаб. Його створила міськрада. Напишемо на вас. Акт стає. Так чому? У нас просто пересчет, ми не работали сьогодні. Поки що попередження без штрафних санкцій. Спочатку буде проведена профілактична робота. Буде об'яснено людям, може бути, не дочитав, може бути, не допоняв. Але якщо будуть случаї, коли хтось принципіально ставить свої інтереси вище інтересів всього міста, звісно, к ним будуть прийматися найжорсткіші міри. А це відео санітарної обробки ринку «Сьомий кілометр». Сьогодні найбільший промтоварний базар Європи, попри карантин, працював. Від завтра його роботу обмежать. Підприємцям рекомендують не відкривати павільйонів. Проводиться обробка препаратами, які сертифіковані і утверджені Міністерством здравоохранення. 10 людей у маршрутках, 20 у трамваях і тролейбусах. Кількість пасажирів контролюють водії, а на кінцевих зупинках – спеціальні помічники, рахувальники людей у масках. Від пасажирів захисту поки що не вимагають. Водитель може посчитати, скільки людей вийшло, і сказати, я не поїду. Автобус буде стояти. Упродовж усього ранку порушників карантину шукали у Львові. Семеро байдужих до обмежень таки знайшли. Це кав'ярні та ресторани в центрі міста. З ними працівники адміністрації провели роз'яснювальну роботу. Ми будемо повідомляти правоохоронні органи для того, щоб вони відповідним чином реагували. А це Дніпро. Від 15-ї години на карантин тут закрили метрополітен. Хоча у мене теж робочі їдуть утром в метро і дуже далеко працюють. Ну, я думаю, це міра необхідності така. Метро не працюватиме і в Харкові. Підземку закривають вперше за 45 років. Останнього пасажира прийняли о 20-й, хоча спочатку мер Геннадій Кернес був проти такого рішення. Наземний транспорт буде курсувати, але зміниться схема маршрутів. Відзавтра до переліку міст на карантині додасться Рівне.